рідна земля, воно батьківщина, воно по-другому там відчувається все, і ти розумієш, що ти на своїй землі в прямому смислі цього слова прям. І воно дуже сильно надихає, ну і допомагає тобі в різні скрутні моменти. Там було багато скрутних моментів. Там в основному всі завдання у нас були, вони інтенсивні були, всі ці завдання динамічні. Були різні населені пункти і зовсім різна місцевість була. І доводилося буквально там за пару годин дізнаватися район виконання завдання і буквально за пару годин готуватися до тієї місцевості, до тих умов, в яких приходилося виконувати завдання. Безпосередньо в таких зіткненнях з противником ми розуміли, ми навчені, ми знаємо, що очікує, що може бути. І, в принципі, перед різними завданнями ми готуємося до них і вивчаємо різні сценарії наших там дій противника. Тому, в принципі, ми готові там на задачі до всього. Під час початку повномасштабного вторгнення Росії до нас приєдналися, і так вийшло, що ми з'єдналися з мобілізованими хлопцями, які раніше проходили службу в нашому загоні. І це хлопці, в першу чергу, дуже мотивовані. Перед нами, яке б завдання там не стояло, то зразу шукаються всі напрямки, як можна це завдання виконати різними шляхами і будь-що, але ж виконати якісне завдання. Кожен член нашої групи, він заслуговує окремої розповіді, і він являється без перебільшення героєм.